Доджі. Мілі, доджі. Добрдан і добродошлі. Не знаю, на який канал, де то себе і зайде. Але що можу так кажемо, почало бути лепше время, і онда мало злазимо на озеро, і овай дівчиці купаються, пливають, і морам да пазим Вікторію, как упливає, з того, де і мала той момент, де не могла зайти, але в суштині вона і зайшла, але ту скрозь другачий вай, обала другачия, і одма в озеру дубоко. Пазі. Onda sada pratim nju da ona tako pomalo ne brini vodu, ništa, sve u redu. Bolje za njima nju gore ide, tako malo popila toj vode i bolje njoj da ide gore. Вики, пусть это гущина. За ньою другариця, да, вона сміліться, коя у суштині, да, сміліться перший путь на озеру, і па не пливає мало, так віде, як у Вікі, і онда за ньою. Вікі мало заніма вода, ню боля заніма гори, да йде гори. Па, можда, і лепше, зато з бугнєї тобі не некий тренінг. Ево, нека мало і стирчат, поп'ють воду, поуживають. І ово, мої дівчиці бігають, стирчуть заєдно, нігді далеко не йдуть. Вікнем і вони одма долазять, аж я то волим. Ако не, значить, по дупі ту добіють, і тако. Ево, данас мала сетня з вами двома принцезами, а увіче біче велика сетня з колетом, і, вірувати, ж катарішку візьму, але з катарішкою не знам, що да радимо, на увік поряд. Онда, може, колете головоню, хоче го знати. Ой, моя доді мама, іди моя Дуся не знає. Ой. Вікі, чай де ти доді? Вікі, папазі ти муве. Я ти муве. Уживайте у відео, вірувати, то ж і не край того відео. Ну, в головному природа, нешто гримить у небу, і вероятно одна сада врачує тих кучі, і узьмем ж коле та мало і стирчить. Моремо ваш вруче, і док не є так вавручина страшна, моремо да. Пусти міліться, то фуй то, мілі! Єбем ти плаше, і смече, і све живо, па люди, па молим вас не бачити те срання, ево шта радять. Ево шта радит. Мили, пусти то. Мили. Туда же. Милица. Милица, фуй то. Милица. Не мой. Ну, в общем, нашла ваю неку флашу, неку пиво, не знам шта, и чачка. Боже милый. Не можна, не могучи, да видиш то све, значить, пуно смече у шумі, код єзера, значить, свуда. Там у пазі. Мілі пусті то све. Мілі це. Ту дочі. Добро да пусті. І то, і то. Вірувати, нема другої сетні. Ех. Баш грим і
всякие тучи. Алилепо. Да, Аликиша бичи страшно. Нервотно. Эй, вы, две кубелицы. Вики, не смарай, ню. Значит, не смарай. Вики. Еле, малый. Кассиандра. Ты си. Елка. Добр. Ну, у главном, что, что могу ёж докажем, не была киша. И он да мало-мало пало. Але соколы-то мы такие идем у сетню. Трава баш-баш велика. Просто огромна. Мало мокрі ноги. Маленькі. Ні, це баш катастрофа. Коле, дивися. Колечка. Коська. Косюль. Я вам косюль. Кось. Коле. Колечка. Ді моя Дуся. Єдна мала, єдна мала. Ну, суштині, киша, не є проблем за сетню і взагалі. А коли мажелю. Примінялись ми з колетом локацію. З Бактагада колет не є баш великий любитель доїде гори, а болі тако може у ниві, ньому то болі свіджа. Не й мажелю доїде нещо гори, там і стражує нещо, ньому доста вай, вай ниви. І он до школи там мало отійшли гори, але в суштині ту нива. І за нього то найболя локація, найболя солюція, як ото можемо докажем. І так ми тут за ним тихо, мирно шетем. Као деда і баба, можу докажем, нещо слічно. Не могу докажем, да нека нам скандинавская сетня. Не имам палец, ни он, ни я. Хвала Богу, не требая. Але мало так у ниви. Эон, господин. Мало истерчим, мало прошвыркаемся с ним. И таком. Что это было? Где там было? Не нека фазана? И так вошетня с околотом, то за нас стандарт. Лагано, полако, нигде не журим. И то это околот. Не има желю затирчення страшно, так вау. Само уви. Что тражишь там? Есть. И что ты? Что ты хотел там? Где? И что? Ну, в общем, я не знаю, что коли тут там тражит. Нечто нега там створно занима. Сетня йде далі,
батерія празна, слійки, відео, кау і сваки фут. А вам, свако, добро вам желім, чао-чао і до відження у новому відео. А може не іще, не може не в некої цивілізації. Пока!